Рада вітати вас на передачі нецензурованої інформації зі всього світу. Сьогоднішня тема жага руйнування НАТО через уранові боєприпаси. Афганістан і Лівія не просто лежать в поросі та попелі. Боєприпаси, які підривають розташовані там війська і скидають бомбардувальники НАТО, систематично заражають країни мішені радіоактивністю. Це геноцид цивільного населення. Причому довгострокової дії. Хоча виконавці, солдати НАТО, з яких 30-40% стають жертвами опромінення, самі роками протестують, заснувавши Європейську організацію військових асоціацій проти застосування уранових боєприпасів, але ці боєприпаси і надалі продовжують цілеспрямовано використовувати. У 2008 році Народна асамблея ООН. Провела голосування щодо заборони подальшого використання Уранової зброї. 144 країни проголосували за цю заборону, 4 країни все ж голосували проти і таким чином реалізували своє право вето це США, Великобританія, Франція та Ізраїль. На якій підставі лише чотири країни реалізували своє право, а 144 країни. Залишилися в поразці. Слідкуйте з нами за актуальними подіями світу.